Доброго дня, 4 жовтня. І хочу сьогодні от показати такий сорт із сінапів. Це сінап алматинський. От, це саме пізній сінап, він саме довше лежить. От по вигляду видно, що яблучко продовгувате. От. Це червоний колір має, на відміну від інших сінапів. Яблуко прищеплене в мене на дереві розсавка. Тут є такий чудовий український сорт. І ну, чим цікаве це відео, от я прищеплював покращеною копелюровкою весною. От цієї весни. І вже отримав, не дивлячись на заморозки, неблагоприятні умови, отримав отакий плод. По крайній мірі, я так часто роблю, от прищеплюю, яблука цвітуть, я залишаю один плод, щоб переконатися в сортності. Я переконався, да, яблука дійсно цей сорт, сінап алматинський. От ще от одну гілочку я відхилив, щоб плодушки закладалися поскоріше. Тут теж прищеплю весною, от бачимо вже закладка урожаю на наступний рік. От вже плодушки. От, кілька яблук я отримую наступного року. Можливо, от буде ще на прищепу, десь прищеплю. Коли будемо дегустувати, я спробую. Я ще ні разу не куштував цей сорт. Не знаю, який він на смак. Отзиви дуже гарні. Тому, якщо мені сподобається, я прищеплю ще кілька прищеп цього сорту. От такий. О, таке чудове яблучко, невеличке, має таке темно-червоне забарвлення, красиве, в крапочку. Видно, що це і саме цей сорт сінап алматинський. Тридцяте грудня і продегустуємо такий сорт, як сінап алматинський. Це родина сінапів. У мене ще є сінап канділь, але він ще не родить. Наступному році, я думаю, отримаю перший урожай. Ну, історію цього сорту, він походить від сінапа кримського. Це саме перший сінап, і вже від нього інші сінапи вже скрещували, виводили. Це в мене контрольний урожай. Що цікаво, в цьому році я прищепив, і в цьому році отримав. Я прищепив на 4 почки, і в цьому році одна зацвіла, і я отримав перший урожай. От прищепа, тут видно, і вже закладено багато плодушок. Тобто сорт чимось напоминає по кольору. І по закладанню урожаю такий сорт, як Моді. От. Я ще не пробував цей сорт. Це перше, я буду його їсти. Тобто я навіть не знаю, який. В магазині не купиш. Це дуже рідкісні сорти. Тому для мене самого цікаво, що ж це за сорт такий. Але з того, що я бачив в інтернеті, от Максим Гаранжа знімав, то там він каже, що з усіх сінапів він саме довше лежить. Для мене це немаловажно. От. І він один з самих вкусних. Ну, порівнювати мені не буде з чим. Це в майбутньому вже, коли в мене буде кілька сінапів. Ще до мене Новий рік родичі приїжджають, тому я вже говорив, коли Моді знімав, що от один плод в холодильнику лежить, і він може там просто не долежатися. От. Тому не хочу ризикувати. Зараз розріжемо, подивимося м'якоть і продегустуємо. І так, провіряємо на плотність. Ну, рижеться не так натужно, як Моді чи Фуджі. Тобто яблуко середньої плотності, але бачу, що
чудово буде зберігатися, принаймні до весни повинно, бо яблуко так на вигляд не ватне явно. От білосніжна така м'якоть, не така біла, як у моді, але такого білого кольору. Перевіряємо на сок. Сок ось бачимо, як бачимо, тече з нього прямо. Як фуджі, моді, тобто яблуко сочне. Сочне яблуко, не ватне, от, дуже сочне. Так, і скуштуємо на смак. Значить, на смак не таке плотне і хрумке, як моді, попередні сорти, які я дегустував, теж контрольний урожай. Легко кусається, сочне. На смак, значить, сахару менше буде, чим у моді. Кислинка відчувається, значить, це яблуко кисло-сладке. Але туди в бік солодості. Тобто, дуже приємне на смак. Такого, я б сказав би, навіть нейтрального смаку. Яблуко, ну, сорт один з тих, який сподобається практично всім. Є такі сорти, там як Ліголь, Еліза, тобто такого смаку, що він і не солодкий приторно, і не кислі. От у мене тут ось Самаренка ще лежується. От Грені Сміт, це взагалі дуже пізній сорт. Оце якщо попробувати, то це як, ну, практично, навіть зараз, на даний момент, ще не ясно, що буде кисліше, чи лімон, чи Грені Сміт. Це яблука, ну, не раніше квітня місяця треба їсти. Ну, і Самаренка теж в лютому десь, лютий, березень, це яблука. А от синап алматинський вже можна із кінця листопада, грудень, це пік якраз його вкусових якостей. Далі, я думаю, воно вже буде більш ватне і не таке солодке. А зараз просто чудовий сорт. 4,6 балів можна поставити цьому сорту. Я ще буду прищеплювати, розводити його. Непоганий сорт. Синап алматинський.